Ну, треба сказати, що касіння пожежі вийшло вже на фінальну стадію, і найближчим часом вона буде повністю локалізована. В той же час ця пожежа показала дуже багато проблем. В першу чергу це стосується того, що наші рятівники не забезпечені сучасною ні захисною, ні технікою для пожежотушіння. Не для власного порятунку, не для того, щоб ефективно можна було локалізувати пожежу. Особливо таку складну і небезпечну, як пожежа нафтопродуктів. І тому, безумовно, це питання треба розв'язувати, це питання треба вирішувати. Розуміло, у нас дуже складна економічна ситуація. Але втрати від пожеж значно будуть перевищувати ті видатки, які необхідно з бюджету зробити, відкоригувавши його, для того, щоб закупити сучасну спеціальну техніку. Я так розумію, що виходячи з того, які висновки вже зараз можна зробити, висновок такий, що професіоналізм є, але немає технічного забезпечення. Є і професіоналізм, є і героїзм. Ви знаєте, що під час гасіння пожежі три пожежника загинуло, і всього загинуло 5 чоловік під час цього небезпечного випадку. Є і ті, хто вміє працювати, ті, хто героїчним своїм, скажімо, своєю працею все зробив для того, щоб пожежа була локалізована. Але я ще раз хочу сказати, реально не вистачає сучасного обладнання, сучасної техніки. Тобто та спадщина, яка отримана, вона не витримує жодної критики. Потрібні сучасні, найсучасніші системи. Вони в світі є, вони зроблені, так вони коштують достатньо серйозні ресурси. Але я ще раз кажу, видатки ці будуть значно менше, ніж втрати від таких пожеж, яка от була в Київській області. Але ще є серйозні проблеми, про які треба говорити. Ну, безумовно, це та проблема, яка пов'язана із розташуванням військової частини безпосередньо в безпосередній близькості від такого об'єкта. Ви знаєте, зараз ми вже можемо про це сказати, що на цій військовій частині, яка обслуговувала військовий аеродром, були потужні арсенали дуже серйозної зброї. І треба віддати належне військовим. Безпосередньо міністр оборони Степан Полторак керував евакуацією терміново, вивезенням цих арсеналів, небезпечних дуже арсеналів, які могли здетонувати, вибухнути від високої температури. І тільки після того, як відбулася доповідь міністра оборони, як відбулася доповідь керівника служби надзвичайних ситуацій, що арсенали вивезені, що військовій частині нічого не загрожує. Тільки тоді ми скасували рішення про евакуацію людей з 10-кілометрової зони. Ситуація була дуже небезпечна. Це об'єктивна інформація, і зараз ми можемо про це говорити. Я хочу підкреслити, що проблема дуже проста. Це тотальна корупція в нашій державі. Особливо в часи Віктора Януковича, коли він керував країною. Коли його оточення, а ця нафтобаза належала безпосередньо оточенню Януковича, без будь-яких дозволів, без будь-яких вимог нормативних, порушуючи все, що тільки можливо, вони розташували прямо за парканом військової частини нафтобазу. Чому? Для того, щоб безкоштовно можна було використовувати логістичну інфраструктуру, яку побудували військові. От такий банальний привід, щоб заробити додаткові мільйони. Вони наплювали на будь-які основи техніки безпеки, на здоровий густ кінці кінців. І в результаті ми мали таку шалену небезпеку. В такому разі логічне запитання, скільки ще таких зон ризику в Україні? І чи моніторяться вони просто зараз, виходячи ось з того, зразу після цього випадку дано доручення Міністерства оборони, Генеральному штабу перевірити всі арсенали, які всі бази військові, якраз на предмет такого небезпечного сусідства. Не повинно бути поруч ні вогненебезпечних, ні вибухонебезпечних, ні будь-яких об'єктів, які складають проблему, небезпеку для збереження зброї, боєприпасів тощо. Це з одного боку. З іншого боку, повинні сісти на лаву підсудних, відповісти перед законом ті, хто це робив. Ті, хто починав будівництво цієї бази, хто повинен був забезпечувати безпеку і навколишнього середовища, і
в регіоні, хто відповідає за всі ці нормативне будівництво. Тобто всі ці злочинці повинні сісти на лаву підсудних. Хоч більше хтось того, із них ще в країні? Ви знаєте, я думаю, що всі не зможуть втекти. Так, безумовно, власники втекли до Росії. Але що стосується самої цієї бази і причин пожежі, то також треба серйозно розбиратись. Безумовно, відповідь щодо причин пожежі буде дана тільки після того, як повністю буде завершено її гасіння. В той же час ті версії, які відпрацьовує Міністерство внутрішніх справ, вони свідчать про те, що не виключається навмисний підпал і саме мотивація зрозуміла, слідство велось навколо цієї нафтобази і тих ресурсів, які там зберігались. І не виключається для того, щоб приховати реальні обсяги, приховати ту діяльність, яка незаконно там велась, не виключається і навмисний підпал. Є версія, безумовно, яка відпрацьовується, це порушення техніки безпеки, але ж також під час, як кажуть, знаєте, бадяження палива, тобто підробки палива або інших причин, які неможливі при правильній експлуатації відповідної техніки і технології. Ну, безумовно, не включається версія щодо диверсії, але перші дві, вони найбільш вирогідні. Тобто теракт, він все ж таки розглядається, так, але не пріоритетно. Так, розглядається всі версії, відкриті кримінальні справи. У підприємств, власників цієї нафтобази вже вилучені документи. І проводиться достатньо ефективне слідство. Я переконаний, що Міністерство внутрішніх справ найближчим часом проінформує нас про реальні результати, про реальні арешти, про реальних суб'єктів відповідальності щодо цього злочину. Ну, і аби закрити цю тему, от сьогодні жителі, які там поряд з цією нафтобазою перебували, вони чули чергові вибухи. Їх заспокоїли, що це планові вибухи, це вибухають ті цистерни, які, ну, які вже неможливо якимось чином локалізувати. Їм до чого бути готовими ще? Я ще раз хочу підкреслити, що гасіння пожежі увійшло в фінальну стадію. Пожежа повністю локалізована, вона щогодини зменшується за обсягом, і саме найближчим часом вона буде повністю, я підкреслю, повністю локалізована. Головне, чого досягли своєю діяльністю і військові, і рятівники, це те, що вогонь не перекинеться ні на військову частину, ні на сусідню нафтобазу.